Новий сучасний апарат для проведення комп'ютерної томографії встановлюють у приймальному відділенні Смілянської міської лікарні. Кабінет для цього обладнання був підготований з урахуванням всіх вимог ще при проведенні реконструкції цього відділення у рамках проєкту «Велике будівництво». Комп'ютерний томограф вартістю біля 11 мільйонів 300 тисяч гривень придбаний за кошти державного бюджету. Чекали, на кінець дочекалися. Коли повернулася Україна, повернувся уряд, повернувся МОЗ, НСЗУ до медицини, до народу, коли в нас з'явилася гарна діагностична апаратура. На сьогоднішній день в нашу лікарню, КНП «Смілянська міська лікарня», прийшов потужний, гарний комп'ютерний томограф. На сьогоднішній день він монтується, майстри приступили, працюють гарно, відповідально, і на кінець тижня він буде змонтований. Сміляни отримують діагностичну апаратуру високого класу, яка дасть змогу пришвидшити діагностику, а в подальшому лікуванню власного здоров'я. Багатство смілян, це багатство України, це багатство кожного. Спеціалісти обіцяють завершити монтаж обладнання до початку наступного тижня. Вже незабаром даний апарат КТ почне обслуговувати пацієнтів Смілянської міської лікарні.